кропу і хрону. Два-три. Лучше желательно кидати з цим зонтиком. Хмельничанин Володимир квасить огірки в 3-літрових банках. Накриваємо кропом і хрон зверху. І ставимо баночку, щоб не текла, бо як вони почнуть грати, то буде текти вода на пол. І тримаємо, так стоїть 3-4 дні. Цю воду знімаємо, виливаємо в каструлю, кип'ятимо. Холодною водою промиваємо ці огірки, що ми зіляли. І тим кип'ятком заливаємо і закриваємо кришкою металічною і все. Завдяки консервації у такий спосіб, каже чоловік, огірки можуть зберігатись в холодному місці понад 2 роки. Вирощує їх на дачі у Карпівцях. Це за 13 кілометрів від обласного центру. Щоб заїхати, то діти машиною мене завезуть. Я тут позбираю, потім приїхали, забрали. Ну, приблизно, щоб солярки там 3-4 літри, ну, то почти 100 гривень треба викинути за одну поїздку. Щоб доглянути овочі, розповідає, їздить на дачу 2 рази на тиждень. Купив насіннячко за 25 гривень огірочки, посіяли, зійшли, і от зараз я збираю огірочки. Кожних 3-4 дня по такому відерці. Хмельничани, які не вирощують огірки для консервації у себе на городі чи дачі, купують їх на овочевому оптовому ринку. Кажуть, тут ціна дешевша, ніж на інших. Ідемо, подивимось. Чому огірки? 8 гривень. А в'ящику скільки десь кілограм? Кілограм 25, 28. Давайте, напевно, 2 ящика мені. Хмельничанин Олександр прийшов сьогодні купувати огірки на оптовий ринок. Говорить, для його родини це вигідніше, ніж мати город. Не потрібно на городі ні копати, ні сапати, ні садити. Ціна 8 гривень на сьогоднішній день. Ну, це саме адекватніше, для чого нароблятися на тому городі, купив собі, засолив та й все. Чоловік говорить, ціна з минулого року для нього суттєво не змінилась. Вартість огірків на оптовому овочевому ринку коливається залежно від розміру. Дрібніші на консервацію йдуть дорожчі. Та від пропозиції – більше товару, менша ціна, розповідає продавчиня Світлана Коломійчук. Жінка говорить, скуповує огірки в Тернопільській області вже кілька років. Там має постійних постачальників, що вирощують огірки на городі. На даний момент огірочок подешевів, тому що його пішла дуже велика маса. І він став дешевший. В прошлому році така ціна була на нього 30 гривень в цю пору. Різке зниження ціни Світлана Коломійчук пов'язує із тим, що люди цього року почали більше вирощувати овочі на власних городах. Діана Колесник, Михайло Жила, Оксана Євтухова, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельницький.